В Україні таки можуть легалізувати марихуану. Принаймні, президент Володимир Зеленський не виключає, що підтримає відповідний законопроєкт, але за однієї умови. Ми з вами люди сучасні. Поэтому точно можем понять разницу между медичным каннабисом и каннабисом. Да? Если это не загроза для людей, для детей, что действительно допомога там, для лікарень, для там, хворих людей, для військових, там, ну, я маю на увазі, якщо люди будуть це знати і впевнені 100%, суспільство підтримує, і я вас підтримую. Ця заява Володимира Зеленського неабияк насторожила експертів з наркополітики. Вони побоюються, що президент може піти на поступки прихильників легалізації марихуани. Кажуть, дозволяти наркотик навіть у медичних цілях в жодному разі не можна. По суті, нашу країну хочуть превратити в таку огромну плантацію по производству коноплі. На сьогоднішній день конопля, она, я бы не сказал, что так широко наша медицинская отрасль нуждается в ней. Украина, ну, на сегодняшний день к легализации каннабиса абсолютно не готова и категорически этого нельзя делать. Натомість медики мають іншу позицію. Вони переконані, легалізувати медичний канабіс потрібно і негайно. Серед них онколог із Кривого Рогу Андрій Гардашніков. У заяві президента він побачив світло в кінці тунеля. Тож у своєму блозі оприлюднив відкрите звернення до Володимира Зеленського, в якому просить не зволікати із розглядом законопроєкту про легалізацію марихуани. Пацієнти з важкими хворобами не почекають на законодавче врегулювання медичного застосування канабісу, пане президента. Поки будуть чекати дива, що держава відчує розуміння та підтримку суспільства, помруть сотні, тисячі, а можливо й мільйони наших пацієнтів. Пацієнти помруть в муках, знаючи та відчуваючи, що вони отримали байдужість влади та держави. Наразі в Україні близько 2 мільйонів тяжкохворих, яким препарати на основі канабісу могли б вже сьогодні суттєво полегшити страждання. І от у Києві пацієнти та активісти влаштували конопляний марш свободи під офісом президента. Вимога – якнайшвидше легалізувати медичний канабіс. Кажуть, для тяжкохворих це ефективне знеболювальне, на яке вони мають право. Я считаю, что запрет на использование медицинского каннабиса связан с предрассудками. И как минимум у нас в стране разрешены препараты на основе морфия, что намного, которые являются намного более сильными. Так что логично было бы прислушаться к населению страны, к людям, которые страдают сейчас, и помочь им. А як вважаєте ви, чи потрібно в Україні легалізувати марихуану? Це призведе до розповсюдження наркоманії або ж навпаки допоможе мільйонам пацієнтів полегшити страждання і біль? Свої відповіді залишайте у моєму блозі на сайті Magnolia TV.